Мама була найменша у великій родині Пилипа й Хросини Кравченків. Дід Пилип Кравченко прийшов сюди із села Розкішної, передмістя містечка Ставиш, за 15 верстов звідси. Там залишився найстарший син Маніло, і там повиходили заміж дві мамині сестри – Наталка і Єлисавета. Ще дві сестри мамині виїхали зі своїми чоловіками на Зелений Клин. Я й знала, як вони звалися та їх прізвища, а тепер вже й не пам'ятаю. Одна Марія, а друга. Було ще два брати – Радіон і Євдоким. Мама часом розказувала, як було весело у них в хаті, коли вона була малою. Найменша в хаті вона була загальною мазункою. Оце вдягнуся в великі чоботи, в спідницю, що волочиться по землі, мамину хустку на голову, якусь кофту, рукава теліпаються, ще й шапку насуну на голову, по самі вуха, як мара. Іду до старших і кажу: «Дайте мені що або що, я вам принесу що». І скільки треба, щоб потішатися з такої мари. А тоді Євдоким Штукар намалює на папері квітку, ще й підпише: «Гарна квітка, бий його, коцюбав». І всі лягали з усміху. Не скільки там смішного, як хотілося радіти. Що ж, із великої сім'ї зосталося їх двоє. Сестри порозходилися. Радіон оженився з Маринкою із Плоскої біля Таращі. Подався до Києва, став візником. Євдоким зостався на хуторі господарстві. Дарочка, тепер уже Одарка, дивувала, і зовсім їй не хотілося йти заміж. Якийсь удівець сватався з двома дітьми? Ні. Ще хто? Петро Лозовий закидав не раз. Чому ви, Дар'я Пилипівна, не хотіли за мене вийти? Але сталося, що вийшла за Кузьму Гуменного. Ніколи й не думала, і не дивились одне на одного ніколи. Дарочці було вже 24 роки. Вона була вже стара, та ще й бідна, без приданого. А тут зустрілися в четвер у Жашкові на ярмарку. Пилип Кравченко з Гарасимом Гуменюком. І почав Гарасим нахваляти Дарочку. От яка то гарна і роботяща дівчина. От би таку невісточку собі мати. Тоді й змовилися, що Кузьма посватає Пилипову Мезинку. Заміж страшенно не хотілося. Це мама мені й моїм сестрам багато разів казала. Але тоді були такі часи. Де подітися дівчині без приданого? Неписьменний до того. Один рік ходила до школи ще в Ставищах, уміла тільки розписатися. Дівчатам же освіти не треба. Та й пішла за багатського сина. А в діда Гарасима, мабуть, був свій розмисел. Син лядащо, а бідна невістка буде слухняна, робитиме коло хазяйства. Оженивши сина Кузьму, дід Гарасим дав йому наділ на першій дачі з городом і 6 десятин землі. Там мав жити й господарювати відділений син. Але Кузьма не так собі подумав. Він зовсім не мав нахилу до хліборобства. Не захотів жити на тим обійці, де вродився він і перші діти. Я ж була вже четверта дитина. А передо мною були Хведір, помер, як був йому рік, від менінгіту. За ним 1901 року вродилась Ганя. Після неї Володимир відразу помер. Як дивно, я могла б мати двох старших братів, якби вони не померли. 23 лютого старим стилем 1904 року прийшла на цей світ я. Дали мені ім'я грецької морської богині Евдотеї. Євдокія.